До Майдану і війни він був звичайний приватний підприємець у галузі IT-технологій. Родом з Ярмолини, Революція Гідності і анексія українських територій зробила з офісного планктону воїна-визволителя. Не всидівши вдома, Олександр пішов добровольцем у легендарний батальйон «Донбас». В Іловайську, коли п'ятилітня дитина біжить, коли чує свист літячої міни, вона біжить в підвал. Не рефлекс вже. Це мене поразило до сльоз. Найстрашніше випробування на бійця чекало під Іловайськом, коли зелений коридор перетворився у дорогу в пекло. Однак боєць каже, йому пощастило, бо увесь пошматований від осколків потрапив до своїх, а не у полон. Поранення осколочні. Рука, легкі, нога. З нашого батальйону тільки около, по-моєму, 60 чоловік, 200-х, багато 300-х, до 100 чоловік. Було 100 чоловік в полоні. Хлопці останні, хто був зі мною, то от тільки 27 грудня їх випустили з полону. Вони були 4 місяці в полоні. Його жертва Україні – здоров'я, бо за 5 місяців після Іловайського пекла так і не одужав остаточно. Медаль за жертовність та любов до України – це перша його відзнака. Донбасівець каже, нагорода стимулюватиме швидше звестися на ноги, аби знову повернутися на фронт. То я просто мама. А це вже пані Марія знетішена і скромності жінка не договорює. Вона не просто мама, а мати-героїня. І зовсім не тому, що виховала купу дітей, а тому, що багатьох врятувала. А ще ж жінка теж була у полоні бойовиків, причому потрапила туди добровільно, в обмін на свого молодшого сина, бійця АТО. Колона Андрія потрапила у засідку. З 9 членів екіпажу броньовика лише він залишився живий. Важко пораненого бійця сепаратисти взяли у полон. Ми їхали у город. Шахтери заїжджали. Ну і там виїхав танк, нас збив. Я тільки вижив. Снаряд розірвався по танку. І, ну, осколки. Осколочні. Там жовті осколки. Болить? Угу. Ну, буде все, ну, да, буде все добре, тільки надо время. А мати, коли дізналася, що сином біда, не всиділа вдома і вирушила на війну шукати свою дитину. Нічого, пробула катування, пробула ад, пекло, все, слава Богу. І я надалі пішла допомагати таким діткам, як і мій Андрюша. При обміні потім наш автобус попав під розтяжку, було 20 поранених. От, нас добили, і вбиті були, і 200, і 300 нас добили. Я їх всіх переволочила, бо там хто зміг відстрелюватися, поки підмога з блокпоста нашого прийшла. Я її всіх соняшників влучила, як могла, рятувала 40 минут, бо в мене були бінти і всього. Через 40 минут приїхав автобус, нас вже забрали в Торез, за вертушку відправили до мобільного госпіталя Отейського під Запоріжжям. І все, і потім в Дніпропетровську сутки була разом з всіма форами, надавала допомогу санітарам, допомагала. Потім в Одесі 2,5 місяці, в мене чужих дітей не було, то були всі мої діти. А це вже надійний тил нашого війська – громадське формування «Подільська Січ». Одним із перших почали допомагати нашим прикордонникам. З березня активісти відвозили тонни гуманітарки під окупований Крим та Донбас, а згодом з собою підсилили лави прикордонної служби, вже як добровольча структура. Громадське формування по охороні громадського порядку і державного кордону. Ми були створені як підрозділ при Державній прикордонній академії імені Богдана Хмельницького. І в складі мотоманевреної групи прикордонної служби наші бійці виступили на захист кордону з Автономною Республікою Крим. Нині близько 40 десятків членів організації воює у добровольчих батальйонах кожної силової структури держави. А решта подільських січовиків і надалі збирають тонни гуманітарки для своїх, аби вони мали змогу без втрат боротися із загарбниками. За жертовність і любов до України Українська Православна Церква Київського Патріархату нагородила 15 подолян. Це бійці, майданівці, капелани, волонтери. Четверо з них нагородили посмертно. Це подільські майданівці, яких розстріляли у столиці в лютому минулого року. А загалом квота області – лише 40 медалей, бо відзнака унікальна. Таких виготовили лише 1000 одиниць на усю Україну. Тому обирати було нелегко, зізнається високопреосвященний владика Антоній. Саме він від імені Святійшого Патріарха Київського і всієї Русі України Філарета і нагороджував гідних подолян. Сьогодні все ж таки я хотів би уділити увагу більше доброго. І подякувати всім вам, які нащадили своє здоров'я, своїх зусиль всіх.
своєї праці для того, щоб наша країна продовжувала і далі своє існування. Юлія Стафурова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.